Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі UGames. Мене звати Ігор, поряд Юля, Ілля. І на столі космобійники від влади Хватіла. Це гра видавництва CGE в локалізації Кілогеймс. І будемо ми сьогодні вже йти в справжню місію виконувати справжній міжгалактичну подорож. Тому що минулого разу ми зіграли навчальний політ, якщо не дивилися, переходьте сюди за посиланням, дивіться, що там відбулося. Мене там порвали в хлам. Це такий спойлер. Тому буду сьогодні відігруватися. Ти навчився будувати кораблі, да? Можливо, однак це не точно, буду скоріше, да? Швидше будувати свої. Да. Тепер у нас з'являється ось такий годинничок, який дозволить не використовувати кришку коробки як стимул для тих, хто довго думає. Це в правилах написано, до речі. Тому не тікай в мене пальцями. Це в правилах написано, тому не цей. Так, давайте в двох словах. У нас, знову ж таки, буде два етапи. Перший етап – ми будемо будувати свої кораблі. Ми ще маленькі кораблі будуємо. Далі, в наступній частині, ми будемо розігрувати пригоди, які вони будуть відбуватися. Але перед цим нам потрібно зрозуміти, сформувати колоду пригод, які будуть відбуватися. Там тягніть. Нам потрібно всього 8 карт. Я 4 витягнув. Ти ще 2. Угу. Добре. Ми не знаємо, що це за картки, які пригоди будуть. Можливо, ми повитягали якісь гарненькі. Ми навіть не дивилися на них, так. Ми навіть не дивилися, ми не знаємо, які вони будуть. Начальні, то ми там було зрозуміло, що вони всі завжди однотипні, а тут не подивилися. Так. Тобто є варіації. Що ти робиш? Я розкладаю те, що можна буде подивитися і що не можна буде подивитися. Mm-hmm. Ось ці дві карти подивитися ніколи не можна буде. А ці карти, ці стоси, не можна буде подивитися замість того. Після того, як ви приєднали хоча б один модуль, ви можете замість того, щоб брати тайлік до себе, ви можете взяти будь-яку з цих колод, подивитися, які карти, одну покласти. Карти, чи дві карти? Ні-ні, колоду прям. Угу. Подивитися, які карти, покласти назад і потім прийняти рішення або далі будувати. Прийняти рішення будувати. Якщо ви побудували ще один модуль, можете наступну подивитися і так інше. Тобто оцю не можна подивитися. Ти втрачаєш час на будування свого літака. Да. Але воно в тебе прогнозовано стає, тому що ти приблизно можеш зрозуміти. З 8 карт, 2 ми не знаємо, які будуть, але якщо ти передивишся оці, як мінімум 6, ти будеш знати, які в них будуть. І ось цей пісковий годинничок, він буде працювати наступним чином. Ми його зараз перевернемо, і коли він закінчиться, то тільки той гравець, який вже побудував свій корабель і поставив себе на трек, тільки він може перевернути і поставити його сюди. Як тільки закінчиться час, він скаже «стоп», і всі, хто не добудував свої кораблі, залишають їх недобутованими. А перший гравець може не перегортати годинник і таким чином взагалі закінчити, не давати додаткового часу для останніх двох? Не зрозумів. Ну, перший гравець, який побудував свій літак, так, вірно? Він поставив. Поставив і перегортає, тобто так, обмежуючи час, так, для нас. А він може не обмежувати? Так? Може, тільки тоді доведеться використовувати коробку і обережно опускати її на голову іншим людям, для того, щоб прискорити їх процеси. Зрозуміло. Да. Все? Я вже зрозуміла, що цей. Все, давайте тоді, ми фактично вже майже готові. Залишилося поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео. Цікаво, да, хто цього разу переможе. До речі, тут є ще один фактор, але я думаю, для цих кораблів ми не будемо про це говорити. Можливість резервування плиток, але я думаю, що ми зараз не будемо використовувати це. Тому що маленькі кораблі. І, в принципі, що? Наливайте собі, бокал чаю або кави і будемо насолоджуватися нашою гонкою на цих драндулетах. Давайте. 3, 2, 1, поїхали.
Нагадаю, що треба покласти собі на планшет, подивитися і тільки після того прийняти рішення, що ми з ним робимо. Або доєднуємо, або не доєднуємо. Граємо ще без іншопланетян. Одразу кажу, ми не проговорили про іншопланетян, тому поки що граємо без них. Угу. Угу. Так. Угу. Да, я теж хочу подивитися. О, як цікаво. Там дуже страшне. Очі. Да? Мені потрібно дивитися, я теж хочу. Не дивись краще. Будеш в шоці. Ой. А я тобі казав. Це на якесь так. Не йде, ну зовсім не йде. Це ж добре. Для нас. Так, ти кажеш, що тебе там щось не йде, так? Да? Взагалі. Мені підходить оце, так. Да. Дякую. Дуже кльова штука. Собі забрати чи що? Я хочу назад повернути. Не можеш вже, все. Так. Ну, не знаю, як його будувати. Не хочу. Не. Здається, я зробила якусь дурню. Да? Да. Можливо, що таке. Дякую, Ігоре. Будь ласка. Ну-ка, дай я подивлюсь. Так, давайте я ще щось собі таке побудую. Потім буду... Годинник у нас залишився. Все? Я вас зрозумів, люди. Чого? Що не так? Щось в мене не йде нічого. Ти ще взагалі нічого не побудувала? Взагалі якась дивина. Якщо чесно. Дивно так, я подивлюся ще ось ці. Яка цікава цікавість. Це давайте ми ось цю штуку заберемо, вона вам не потрібна буде. Отак. Так, що ви тут вже на діставали? Ага. Ага. Ну добре, давай я так. Ой, підходить. Ух. Не підходить? Ні. Зовсім? Ну ще. Треба якось вимиратися звідси. Я не знаю. Давайте ми... А ви знаєте, що вже пройшло? Так, да, ну ще ж ніхто не побудував свій корабель повністю і ще не може перевернути. Ще не може перевернути. А, так. О, отак от мені підходить. Так. Ідеально було би. Думаєш? Так. Да. Але не лізе, да? Взагалі. Угу. Хм. Так, да, я з тобою погоджуюся. Чекай, синій це для всіх, так? Да? Червоні. Ні, ні, червоні для всіх. А синій тільки для синіх? Ні, синій тільки... Ні. Червоний для всіх, а синій для всіх, крім червоного. Ага. Чи мені зовсім не подобається? Якась... Воно не зробить бути більш цікавіше. Ай.
як не підходить. О, стоп, оця штука мені підходить. Мабуть, оця штука мені підходить. То що робить? Так. А, ні. Це не то. Знову ні. Ай. Ладно, давай ми побудуємо отут отак от. Ні, так не побудуємо. Ні, хоча ми можемо отак побудувати, да? Отак. Ми можемо побудувати. Так, тепер. Тепер. Ой, це ж мені потрібно сюди спочатку. Так, не підходить. Ох ти мой. Що таке? Що тобі не подобається? Слово зовсім нічого не подобається. Взагалі? Взагалі. У мене щось не йде. Якась. Угу, мені йде. Ти знайшов потрібні тобі деталі? Да, Ілля, ти молодець, ти мені допоміг. А дякую. А червоненький ніхто не хоче знайти, ні? Так, ще один кольовий просто. Ілля, ти працюєш проти себе? Хто? Ілля. Де? Де? Де. А чого ти працюєш проти себе? Ну, я не знаю. Так. Не підходить. Ай. О, підходить. Ідеально. Тут в мене зовсім не складається. Не під... О, підходить. А червоних не було знову? Чи ще не бачу? Ні? Боже, я собі все зламав. Чого? Перероблюють? Да, не можна. Да, я теж бачу собі рішення, яке не найкраще. Я зробив і було б найкраще. Ой, було б найкраще, але я його. Не вийшло, да? Чого? О, я ну, добре. Я завершив свій корабель, поїхали. Як тільки закінчиться час, я буду кричати «Стоп!» Так, мовчи, будь ласка. А я перевірю, я правильно все побудував, бо зараз мені повідлітають якісь відсіки. Час тікає. Тихо. Тік-так. Що це за людина така? Ой, я такий просто бомбічний корабель собі збудував. Зовсім нічого не виходить, якась. Yeah. Я не можу зрозуміти, що я хочу. Якщо чесно. Все, час рухається, закінчується, вже половинка залишилася. Вибудовуйте собі, добудовуйте собі, бо інакше зараз закінчиться, я скажу стоп і так і полетимо. Та оце, мабуть, так і буде. Що, твоя каракатіса буде прям супер каракатісою? Та це якийсь капець, якщо чесно. Це ж каракатіса, це... Я здається, її товкати буду. Штовхати буду? Так, штовхати буду позаду. Що, двигунів немає? Ти двигуни взагалі собі не поставила? Взагалі нічого немає. А вон є, я бачу двигуни на полі. Юльош. Де? А, о. Є двигуни. І ось двигуни. Ось ліні. Ти розумієш, якщо це ж потрібно його закрити. Так став швиденько сюди двигун, наприклад, ось таким чином. Отак. Отак, наприклад, може ставити зараз двигун, щоб сюди не ставити. Дякую. Хоч... І зовсім туди нічого не поставлю, так? Закінчується. Якщо не ставиш... Стоп! Все. А я тобі казав, став туди. Все? Стоп. Ми полетіли. Угу. Ми полетіли. Здається, я нікуди не полетіла. Що там Ілля набудував? По-перше, давайте перевіримо, наскільки правильно побудовано. Давай, ти перевіряєш у Юлі, я перевіряю в тебе, Юля перевіряє в мене. Ну, ось невірно. В тебе помилка, Ілля. Оцей не може тут знаходитися, він відпадає. Вау. Ні, оцей відпадає. Ну, ладно, ні, він відпадає ось сюди. Пушки, він вже в штраф іде. Вона тобі не потрібна була, так? Так, да, тут була помилка, тут помилок немає, тут все інше правильно.
Ти перший раз будував корабель значно краще, мені здається. Хоча б красивіший. Ти у Юлі перевірив? Ні. Давай разом перевіримо. У Юлі я... Ну ось помилка, так? Чого? Чи ні? Ні. Угу. Ні, не помилка. Це просто тобі 0,5 дає силу, а не дає одиничку, тому що спрямований в інший бік. Я забула. Так. Все, двигун. Двигун тільки від батарейки працює. Всього дві батарейки. Чотири. Так, так, чотири батарейки дає, не побачу. Але в мене батарейку? Тебе купа батарей. А я планувала. Але жодної в тебе захисту, жодного нема. Тебе тільки швидкість. А він буде маневрувати. Так, між крапельками. Треба була гармата і пішла. Оце ми прибираємо. Прибирайте, я хочу на це подивитися. Да, оце зараз буде весело. Оце зараз я відчуваю, що буде весело. Час досить сильно обмежує, ти шукаєш відразу ці елементи. Добре, а хто з вас перший поставив сюди? Давайте, насправді, коли я кажу стоп, хто перший поставить, той буде другим і третім. Прибери руку зі столу. Ні, тоді отак от. Я перша. А може хто швидше? Так, це треба було, хто швидше. Давайте. 3, 2, 1, давай. Ладно, давай, ти перший. Я затусовую. Ти швидше закінчив корабель, тому... Я молодший. Мені можна? Ні. При чому тут молодший? Так, прибираємо годиночок. Ти граєш... В тебе хоч якась аеродинаміка є, а в мене... Да, в тебе стирчать труби. А, так, стоп. Ми ж забули так, роздавати. А динаміка в тебе є, а в мене... Тобі 4 космонавти. Мені 8. Ого! Ого, ти набудував собі. Раз, два, я ж знаю, де ще. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тебе заповнений корабель людьми. В мене теж 8. Знаєш, якщо... Ти також передивився всі картки, да, події, да, я подивився. Тому що вони подалі від мене, ти знав, що не потрібно... Тобі туди не потрібно дивитися? Да. Ну ти подивилася, я знаю, яку ти стос подивилася, і ти зрозуміла, що тобі потрібно будувати ці... Захист. Да? Не захист, трюми. Трюми. Так, тобі скільки? 4 батарейки тобі, да? Раз, два, мені, три, будь ласка, багатенько. Скільки? 10. Ого. Скільки там, давай, я тобі буду відсипати, а ти кажи скільки. В мене всього 3 батарейки. Це ж треба було так гармата відпасти. При чому ти таку класну поставу? Ну, да, ну він з помилкою зробив. А мої перевіряли, до речі? Ні-ні. Ти сам собі перевіряв. Мені не видно. Давайте. А що в мене тут? Перевірю. Дихка. Ні, це нормально, для кораблів це нормально. Для кораблів в космобійниках це взагалі нормально, коли у вас дірки посередині корабля. У мене також 4 недобудовано, і в тебе недобудовано, так? Да? Так, да, але в мене дихка. І в тебе є аеродинаміка, в мене ні. Все, давайте ще раз перемішую. Оскільки я зараз перший, тепер я буду керувати... Так, да, будь ласочка, не пропускай. Давай ти будеш відгрібати від перегрібати. Так, тільки ж я і кістки буду кидати, ви ж не забувайте. Ну це погано. Це дуже погано. Іля, здається, ми не долетимо. З ним. Поїхали. Давай, відкривай. Перше. Пірати! Я ж казала. Ні, вам пощастило. Тебе вам 5? Пощастило, тебе тому є? Що я можу, бачив, я, да, можу його перемогти. В мене раз, два, три, чотири. Але я не 4 космокредит. Але я можу витратити одну батарейку з 3. В мене дефіцит. Ти можеш поділитися батарейками? Я вас буду захищати. Я готов. Ладно, так не можна. Але я витрачаю одну батарейку на подвійну гармату. В мене раз, два, три, 4, 5, 6. Тебе більше. 6. Відповідно, я його інакше, дивись, інакше ви всі отримали просто... Шалену кількість. Я вже відпав би. Якби в мене було рівно 5, я б зробив би вам гірше. Тобто він би полетів на вас і він би стріляв. Один звичайний постріл, один потужний і ще один звичайний постріл. Ви просто повтрачали і, все. Здається, щоб ти б цю картку, цю подію... Взагалі, я планував собі захист, пушки, типу, планував, я бачу.
Добре, один. Я втрачаю один день. Need power. Я вас рятую, я тут рятівник. За це отримуєш 4 гроші. Я втрачаю один день, те, що я бився з цими піратами. І так, да, я отримую за це, за перемогу над цим піратом, я отримую 4 космокредити. Я красунчик. Да. Ілля, тебе врятували, ми летимо далі. Да, бо якщо б хтось би з вас першим був би, то повірте мені, повідгрібали б ви добряче від нього. Ну, може, мені пощастило, бо як минулої серії воно політало б. Ну, я б. А, ну да, ти ж тоді б кидав. Добре, поїхали наступне. Наступне, давай. А, покинута станція. Шість. Ну, шість. Я перший. В мене 8, тому я втрачаю цей один день, тепер стаю останнім. Але я забираю собі 2 червоні товари, вони дуже. Я просто подивився і побачив цю карточку. Я теж. Це прям крутезна карточка, повірте мені, тому що тут цілих 8 переможних очок. Якщо в мене їх не заберуть. Хваліть мене, хваліть, так. Да. Але тепер я останній. Да? Тепер Ілля, я тобі передаю колоду вперед. Ілля. Планети, як так можна було? Я вас врятував від цих. Я останній буду приймати рішення, на яку планету. Тут 4 планети. Ти на цю планету, так? Да? А ти порахував, скільки вона коштів принесе тобі? Да, 5. Бо інше все для мене. Ти червону ніде не можеш поставити. Я ти пам'ятаєш, знаю, да? Я без червоної. Тож давай мені 3. Ні, постривай зараз. Юля. Синенька приймає всі, так? Да? Всі, крім червоної. Синя дає 2, да? Ні, 1 переможний. Синій 1, жовтий 3, червоний. Тобі гідніше оцінити. Так. Да. Звісно, ось ця буде. Угу. І мені, до речі, достатньо, в мене є одна червоненька. А я хочу ось сюди на цю полетіти планету. Вона для мене цікавіша, тому що я тут отримую 2 і плюс червоний 1. Так, да, підходить. Ми всі втрачаємо по 3 дні. Спочатку 1, я. 1, 2, 3. Да, потім... 1, 2, 3. Нічого не змінилося. Да, я міг би не сідати на цю планету і таким чином потім першим би ходити. Але... Так ти вирішив забити трюми, так? Да? Я тобі даю всі товари, які ти знайшов на цій планеті, але червоний ти не можеш собі покласти, і він летить в космос. Тепер даю тобі ось такі товари. Так, я бажав спрячу. Ховай, да, бо зараз ще щось може поприлітати. Так, і я собі не знаю, що. От так є. Оп, оп. Все, в мене тільки один товар може бути. Все, я собі повертаю. Ілля, ти продовжуєш. Починай. Покинути корабель. Да. Ти можеш... Мене багато. Да, ти віддаєш двох... ремонтуєш його, віддаєш двох з персонажів. Я вже задній буду. Да, це я перша, да? Тепер ти перша, да. Ти, ну, да, космічний корабель відправив кудись. Ну, давайте. Тиць. Ой. Вітаю, хлопці. Тепер буду кидати я. Давай, перший оцей метеорит летить. Давай, оцей куди Юлія. Летить? Юлія! 9. Ось сюди тобі в гармату летить. Я не хочу. Як вона так могла кинути? А мені куди летить? Мені в гармату летить. Дивись, в неї відскочило, тому що в неї тут немає труби. Mm-hmm. В мене теж немає труби. А в тебе вона туди зсусала, поняв? І в тебе оце... Та ні, дивись, вона туди прям туди залетіла, він ж маленький, і вона там і застрягла. Так, черговий бумс, а товар полетів кудись в космос. Кидай другий. Такий, ну я... А? Такий же самий маленький зверху. 5. Мені повезло, чудово. У мене також, чик. Мене... Відскочило, мені... Батарейки робочі. Мені гармата, не стирчить сюди труба, тому... Тепер зліва кидай, наліво. Ай-яй. Да, тепер зліва летить. 7. Блін.
А тепер дивіться, що відбувається, отут жесть. Це найгірше, що вона могла викинути. Найгірше, тому що в неї зараз пів корабля злетить. Руйнується оцей і оці всі... Ні, ти сюди. Ти ж... І це полетіло. Да, і це все в космос. Батарейки втрачені. І це все сюди. Мій, як кидати. Тепер в тебе. Знаєш, в мене якось виглядає. Відскочило, в мене відскочило. Давай тепер справа летить. Маленький. Ну, тепер всі захищені, мені здається. Тільки... Сім. Чого, п'ять? П'ять. Тебе летить сюди, відскакує. В мене немає. В тебе немає, в мене летить п'ять сюди. І в мене щит не в той бік направлений. От, зараза, мене просто збивають. Ти могла якийсь інший викинути? Так в тебе щит, він ось так. В інший бік. В мене отак і отак. З цього напрямку і з цього напрямку. З цього немає. Тому, на жаль, мені теж зачепило. Чекай, а воно ось тут не рушить? Кого? Ось це. Ні, воно ж летить по п'ятій. От по п'ятому, і тут в мене труби стирчать. Це в Юлі там. І останній знизу летить. Аж по... А, вісім. Мені на мене. Усі все чудово, ну, да? Ну, так. Усі все чудово? Пів корабля свого. Мене ось вже красиво. А я, до речі, це питання. Якщо прилітає він в сапло, він має відпадати чи не має відпадати? Малий двигун буде відпадати чи не буде відпадати? Оце дуже цікаво. Так, малий метеорит просто відскочить від добре побудованого корабля. Проблема може виникнути тільки, якщо він потрапить у непідключений з'єднувач. У цьому випадку ви все ще можете уникнути пошкоджень, увімкнувши щит. Якщо він захищає потрібну сторону, для цього потрібно витратити одну батарейку. Якщо ви не можете або не хочете уникнути зіткнення, то деталь, у яку потрапляє метеорит, буде знищена. Приберіть її зі свого корабля, то додайте до стосу втрачених по дорозі плиток. Тобто, тільки там, де стирчить, де непідключений з'єднувач. Відповідно, ну, воно летить позаду, у нас кораблі всі класні. Так, ще раз, 8, да? В тебе немає. Нормально, в тебе нормально. І в мене нормальний, бачите, батареєчка у мене така тут знаходиться, обережненько. Фух, відбилися. Та, звісно, відбилися. Але пів корабля втратив. Ти зараз на цій тарантайці ще фіг долетиш. Бо в тебе ще дві батарейки є. Бо зараз вийде там десь відкритий космос, глибокий космос, і все. Поїхали. Ми раз, два, три, чотири, п'ять. Залишилося три карти. Ну, пішли. О, глибокий космос, те, що ми і говорили. Я можу полетіти. Тепер дивись, ти змушена витратити батарейку, інакше ти просто вже одну батарейку. Я полетів. В тебе швидкість 2. Ти полетів з... Ого! А, ну так, в тебе купа батарей. Ти прям на 5 полетиш. В мене раз, два і два крутих двигуна, але в мене всього 2 батарейки лишилося, бо цю я вже використав. А там скільки? Там 2 карти залишилося, так? Добре, давайте я одну батарейку таки використаю, щоб теж на 5 полетіти. А що на 5? На 4. Раз, два, три, 4. Я на 4. Ти будеш на 5 летіти. Мене значить, на 2. Вибачте. Давайте з лідера. В тебе на скільки? На 2. Раз, два. Ти здається, що я тепер вже я. Лідер. В мене раз, два, три, 4. Ти на 2. Раз, два, три, 4. І в тебе 5. Да? Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Іля, ти точно хочеш бути першим? Так. Да. Мені треба хоч якісь бали заробити. Ці батарейки втрачаються. Цю відіграли історію, поїхали. Ще один відкритий космос. Юля! А в неї є батарейки? Ні, в неї є ще одна батарейка. Можу. Витрачай батарейку. Ти сподівався, що я вже не получу, так? Ти... Я хотів виграти. Ти теж 2 батарейки витрачаєш, я вже не витрачаю батарейку. Давай, ти тепер лідер. Ти лідер. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Відірвався вже в хлам. Він ще й виграє зараз. Та ну ні. Далі. Ну, він на двигунах побудував собі з батарейками. Далі я. У мене і все. Раз, два всього. У мене тільки люди. Раз, два. У мене 2. І в тебе. Раз, два. Ми затопили. Що? У мене ж є червоне. Є, так. Да. Так, а ти не поставив тут? Добре. Я тобі повертаю. Все. З планети, так. Да. Все, остання карта ти відкриваєш.
Вижив чи не вижив? Вижив. О, планети, планети. І тепер ти приймаєш рішення, хочеш ти кудись... А якщо я піду, тоді, типу, тоді що? А в тебе немає куди ставити. Що? Щоб ти просто займеш місце, то ти втратиш дні, так. Да. Ти просто втратиш дні. Ну, хтось втратить. А якщо ми не підемо, ми не втратимо. І що? Це все одно останні карти, ви не полетите далі. Ну, ти все одно, навіть якщо ти три дні втратиш, раз, два, три, ти все одно будеш лідером. Ну, так. Да. Тож, треба щось таке забрати, щоб побільше балів забрали, так? Да? Тут 6, тут 2, 2, сюди. Добре. А я можу поміняти? Можу поміняти? Можеш. О, так давай мені... Да, ти можеш змінити. Зелений і жовтий. Хоча ні, дивись. Ні. Для мене ж вигідніше тоді на цю планету буде йти. Чого? Тому що тут... Дивіться. Два жовтих, так. Да. Давай тоді сюди, давай мені тоді два жовтих. Угу. Для мене це просто вигідніше. Да. Здається, ви мене порвали в пух і прах. Ну, понятно. Так, я приймаю рішення, що я не буду сідати, я другий. Я не буду сідати на планету. Ти будеш сідати на планету? Чому ти не будеш? Я не буду, тому що я не хочу зараз останнім бути. Ну, мені вигідно ще сісти. Я ну, тобі вже одна, да. Все одно останнє, однак хоч щось буде. Жовта. Якщо я зараз переможу. Зелена. Я буду в шоці. Дві сині. Це буде прикольно. Дві сині. Може, в мене... Ні, одна не влазить. Ну, значить, в космос викидає інше. Одну кращу беру. Да, все, в космос вилетіла інша. Хух! Ти на три теж полетіла назад. Раз, два, три. Угу. На жаль, я не висадившись на планеті, я нічого собі тут не досяг. Тобто я хотів перше місце все ж таки. Ну, да ладно. Ми долетіли. Тепер цікаво, давайте... як? Особливо Юля. На останній батарейці. Рахуємо. Тобі 4. Да. Кредити. Далі. Мені 3 кредити. Юлі 2. Мені 3 кредити. Я ще й грошики отримаю, нічого собі. Тобі 2 за те, що ти долетіла. Тому що якщо б в тебе батарейка сіла, то ти б не отримала за це. Ти б не долетіла. Тепер в кого найкрасивіший корабель? У мене. А давай дивитися. Один. Реально один. Один. Він дуже гарно відпав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Коротше, там багато. У мене раз, два. У мене два. У мене два. У мене навіть відпадає гарно. Добре, тоді два тобі за найгарніший. І тепер товари. Починаючи з першого. Ти що, ти продаєш? Чотири плюс... 6. Плюс це 10. Плюс 2. 12. Ну, погано. Так, тобі прям аж 12. І це, да, це прям непогано. На тобі. Я другий. В мене 3 червоненькі. Вже можна рахувати, так? Да? Це 12. Ні, постривай ще. Можна я вже відніму? Це 12 і плюс 2, це 14. 14 за товари, і це прям дуже непогано. Іго, я вже відніму на повітря. У мене тут 2 відсіки. Ну, постривай, давай, щоб ми... Я 2 відняв. Так, і в тебе що там за товари? 10. Тобі 10? Так. Да. У мене 17. Тобі 10. Зараз будемо рахувати, віднімати, скільки в мене відлетіло. Так, да, тепер давайте. Кожен віднімає, скільки відлетало. В тебе 2 відлетіло, так? Да? Да. Прибираємо. У мене 17. У мене один відлетів. Ми ж не будемо рахувати. У мене найкрасивіший, найгарніший. Давай, то я каракатіся. Раз, два, три, чотири. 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 Ігоре. Чотири втрачено. Я ще й в плюсі. Так, все, ти виграла. Ігоре. Ау. А ти не жук? А ти не жук? От як так виходить? От я ж найкрутіший корабель побудував. Я піратів вбив. Чого я їх вбивав? Треба було його не вбивати, щоб він вас познищував, так? Ти 4 бали отримав. Ну, тоді що? А так би він вам повистрелював би все. Не долетіли б до... Один бал. Коротше, Ілля переміг. Друже.
Розумеш. Це те, що я хотів, оці 4 бали. Це очко б забрав би мені. Я в тебе нічого не забирав. Я летів перший. Ви там довго караскалися з тим, щоб будувати свої кораблі. А я побудував їх свікою, побудував раніше. І то відстрелили мені пушку. Ну, не гармата. Ну, да. Да, ну от. Ну, долетіла. Долетіла на останній батарейці. Вистачило батарейки. При тому, що тобі ж там відстрілило дві батарейки, да? Там вже в тебе було дві батарейки. Дві батареї, гармата і для червоного вантажа відсік. Тепер ми знаємо, що ось. Причому я ж отримала той червоний. Вантаж. Я ж отримала червоненький вантаж. Так, да, ти ж його втратила, так. Да. Тепер ми знаємо, що треба цю штуку ставити всередину. Чого? Ні. Навпаки, так навпаки, вона з'єднує класно. Просто... Не сюди, не сюди. Ні, головне, щоб, да, головне, щоб не стирчали труби. Мене теж, бачиш, стирчала одна труба. При тому, що була гармата, я її не побачив, була прикольна гармата, яка подвійна і тільки на одному з'єднувачі. Та мені вона теж підійшла. Да, да, вона її десь бачив. Там Юля її перевертала і залишила. Хух. Нормально. Ну що? Ну що? Як вам? Батарейко без аеродинаміки, без нічого. Ти взагалі без нічого, ти без зброї, без захисту. Як тобі оце щастило з цими метеоритами? Це прям шалено. Але бачите, що нам пощастило? Я дуже гарно кидаю. Пощастило перше, пощастила наступна історія, що я піратів вбив. Інакше б, ну, уявляєте, да? Оці постріли, вони просто постріли точно руйнують. Це не метеорити, що відскакують. Вони будуть руйнувати. І в тебе реально три секції точно. Ну, так, якби попало би. Це да, попало би. А що в нас ще тут було? О, у нас ще були роботоргівці. Ой, метеоритний шторм, дивіться, який потужний. І ще планета. Це з першого рівня нашого. Це те, що не було в нашому бою. В нашій грі, да, на бою. Тому що тут бою особливо. Тільки я один раз вступив в бій і все. Один раз я в бій вступив. Це ж бачу, а ти бачив ту картку, скільки потрібно гармат? Так, да, я бачив, я піратів я бачив. Я теж бачу. Я ні. Я піратів бачив, так. Да. Я розумів, що мені потрібно набрати гармат. Да, я знаю, ти взяла, там дві планети було. Да. Да, я бачу. Думав, треба чи не треба. Оця картка і оцю картку, так. Да. А я бачив оцих. Оці я і станцію бав, і піратів бачив. А навіщо ти будував стільки відсіків з батареями? Тому що я інше взагалі нічого не зміг брати, я просто хотів хоч щось взяти. Ти бачиш, він використав те, що він в першій грі тренувальні, я чому програв? Тому що я не брав подвійні. А він це викупив, подвійні дуже прикольно спрацьовують, але для цього потрібні батарейки. Навіщо гармата подвійна, типу? Я ж застосував її для того, щоб перемогти піратів, наприклад. Ти батарею використовуєш і вона б'є на два. Ну ладно. Тобто вона займає одне місце, а б'є на два. Угу. Та ж сама суть, як з двигуном. Так, да, да. Тому ось так, в мене майже в тому самому вигляді прилетів мій літачок, і трохи... Чуть-чуть. Отак. А в Юлі навпаки покращився. Гарненький такий, не? Навпаки покращився. Став ще гарнішим. Правда, якось він теж як кракозяб ловив. Але ось так. Ось така в нас вийшла партія. Знову ж таки, це... Першого рівня в нас були кораблі, тому що потім можуть бути другого рівня, ще й третього рівня можуть бути. Там вже більш потужні кораблі, більше можна буде воювати, більше товарів якихось собі там отримувати. Не знаю, як можна побудувати великий корабель з урахуванням обмеження часу. А там просто кілька разів переставляється до годиночок. Тут один раз. Тільки той, хто перший побудував корабель, він перегортає. Але бачите, цього разу я взагалі швиденько побудував корабель по відношенню до Юлії і до Елі, тому що цього разу вони робили по правилам. Вони брали талік, поклали собі на планшет, потім його перевертали. А не так, як в першій грі. О, давайте швиденько всі поперевертаємо, подивимося і виберемо найкраще. Так і в
треба для того, хто хоче виграти. Добре. Тому на цьому будемо завершувати цю партію. Залишайте коментарі до цього відео. Я думаю, що ви багато хто з вас теж вже грали в цю гру. Можете щось зі своєї цікавої історії поділитися, що відбувалося, да, такі кракозябліки, які долітали, такі, але або не долітали. Ставте подобайки цьому відео і підписуйтесь на канал, якщо не дай Боже цього ще не зробили. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!